Вітаю, друзі! Ви знаєте, що таке чайот, джефрут чи тамара? Це екзотичні овочі, які дуже нелегко знайти в наших супермаркетах чи на городах. Сідайте зручніше і слухайте уважно, адже сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про овочеву екзотику світу. Екзотичними продуктами вважають ті, що не ростуть на території України і не входять у звичайний раціон традиційної кухні. Так, для українців незвичним є артишок чи, наприклад, фейхоа. А от наші улюблені черешні у Таїланді взагалі не знайдеш. Екзотика – дивина та й годі. Що таке екзотичні овочі, ми вже знаємо. А от як їх їсти – загадка. Повірте, пробувати щось нове потрібно, щоб пізнати світ краще. Отже, джекфрут – це овоч, який росте в Східній Азії. Він має вигляд квітки. Ще недозрілим його смажать та додають у супи, а зріло м'яко додають у морозиво. От погляньте на джекфрут. Символ Пакистану – справжній гібрид овочей фрукта манго. Ви, напевно, звикли їсти його у десертах. Але повірте, зрілі плоди частіше використовують для приготування соусів чи маринадів, аніж у тістечках. Знайомтесь, овоч, що росте на Мадагаскарі – тамаринд. Він поліпшує настрій, імунітет, має кисло-солодкий смак, тому його додають до соусів, страв з рису та салатів. А ось колумбійська королева овочів – коруба. Вона нагадує великий жовтий огірок, має кислий смак, тому сьогодні не підходить для нашого салату. Але вона рятує мешканців Південної Америки від спраги. Любите цвітну капусту? Значить, любите і романеско. Це такий овоч сімейства брокколі, в якого по спіралі наростають бруньки. Їх форма настільки незвична, що деякі дизайнери намагаються повторити її у своїх роботах. Смак цієї рослини – солодкий, з горіховим відтінком. Найкраще смакує сиром рокфор. Звісно, перелічити всі екзотичні овочі в одному сюжеті ми не зможемо, але здивувати деякими з них однозначно. Ви чули про фіолетову моркву? Можливо, це звучить дивно, але вона існує. В Україні морква є помаранчевою, тому що вона має багато бета-каротину. А в кліматі Південної Європи морква є фіолетовою. Голландські вчені виявили, що вживання овочів чорного та фіолетового кольору захищає від ракових захворювань. Може, саме тому на британському ринку з'явився зовсім незвичний помідор, змішаний з ожиною. Він чорного кольору, має багато вітаміну С і антиоксидантів, тобто таких елементів, що виводять з організму усе шкідливе. Розповідати можна довго, але час готувати. Отож, ми скуштуємо щось дуже незвичне. Добрий день, Андрій, шеф-повар ресторану. Будемо приготувати сьогодні страву з дайкону, екзотичного овоча, який дуже популярний як в Східній Азії, Японії, Китаї. З дайкону є два салатики готуються. Є салат з морепродуктами і салат шаке. Шаке, який приходить з того, як лосось. Редиска з лососем. Почнемо. Я вже підготував вже той дайкон, накрутив на спеціальній машині. І почнемо готувати салат шаке. От і викладаємо по кругу цей салат. Це подушка для нашого салату. Потім беремо ми дайкон. Беремо дайкон, робимо такий шарик. Можна все положити, якщо був такий пишний, великий салат. Основа цього салату є дайкон і лосось. Бо сам шаке, по-іншому навіть сяке говорять. Це лосось. Потім будемо нарізати лосось. Він нарізається, салат різається все кубіком. Вдома приготуєш, там батькам купиш лосось, дайкон. На базарі продається в нас. І будемо викладати його якраз на сам дайкон зверху такою подушечкою, щоб його вложити. Тепер ми викладаємо цей лосось наверх. Так, не розпадалося, тримаючи кучечки. І у нас є соус шаке, лагідно гострий. І це майонезний такого соусу, чилі, часник, соєвий соус, кріп, цедра лимона. І поливаєш. Бери, поливай так повністю по салату. О, так полива більше. Тепер ми нарізаємо корнішони. Тонесенькими пластиночками нарізаємо корнішон. І то все викладе зверху знову сюди. Та, зверху так набери пів ложечки і положи, тому більше не потрібно. Екскурсію до світу екзотики вам провела я, Наталія Донченко. А зараз попробуємо, що ж у нас вийшло. Смачно.